Тренуйтеся, ми заряджаємо вас енергією. Новини спорту на часі. Доброго ранку. Здолали німецькі Шальки, узялися за бельгійський Андерлехт. Донецький Шахтар у Львові провів перший матч 1/8 фіналу Ліги Європи. Шахтар однією ногою ступив у чвертьфінал Ліги Європи. Гірники завдяки голам Тайсона, Кучера та Едуардо переграли вдома Андерлехт 3-1 і за тиждень у матчі відповіді в Бельгії матимуть комфортну перевагу. Хоча гол пропустили зовсім не обов'язковий. На цьому після матчу наголосив Луческу. Гра виявилася важкою, але цю перемогу ми заслужили. Хлопці билися за кожен м'яч, виглядали дуже організовано, резюмував наставник Шахтаря. У виконкому Федерації футболу України тепер буде працювати казах, щоправда, наш рідний. Анатолій Тимощук став футбольним функціонером. Він увійшов до виконкому ФФУ, але при цьому продовжує грати у футбол. Тимощук є капітаном казахського «Кайрату», а у Федерації представлятиме інтереси самих футболістів. Цікаво, як буде Тимощук грати у Казахстані і водночас представляти інтереси футболістів у Києві. Анатолій всюди сутній. Тим часом, завдяки Федерації футболу, майбутній чемпіонат Європи фактично переноситься до України. Як під час Євро-12 всю Україну накриють фан-зони, і чемпіонат континенту буде гриміти у кожній області. У будинку футболу презентували план заходів Федерації на майбутнє Євро. В Україні під час чемпіонату організують аж 25 фан-зон і навіть на Донбасі, поруч із окупованими територіями. Есть уже предварительная договоренность с городом Краматорск. Мы очень рады, что есть поддержка и понимание, и будет организована там фан-зона. Для вболівальників, які вирушать на Євро, зроблять легкий пакет документів на отримання французької візи. І взагалі полегшать їм життя. Адже у трьох містах Франції, де гратиме наша збірна, створять фан-посольства. Там українці зможуть отримати будь-яку інформацію. На легендарному лондонському стадіоні Уемблі не хочуть бачити боксерського бою Кличко-Ф'юрі. Керівництво стадіону під тиском футбольної асоціації Англії вирішило відмовитися від цього надприбуткового матчу-реваншу. Причина досить нетривіальна. Тайсон – страшенний гомофоб. І, виявляється, дуже багато британців недолюблюють через це свого співвітчизника. У боксера ще є можливість домовитися про реванш із одним із стадіонів Манчестера. Якщо ні, доведеться знову битися у Німеччині. Що таке мельдоній і з чим його їдять? Після низки допінгових скандалів ми вирішили з'ясувати, чому медпрепарат, який вживають уже понад 30 років і спокійно продають у аптеках, раптом став забороненим. Препарат мельдоній або мілдронат став забороненим лише з 1 січня, але за цей час на ньому погоріли вже десятки спортсменів з Росії та з України. Засновник препарату з Латвії твердить, що мельдоній – це лікарський засіб для тих, кого проблеми з серцем, а ще він знімає перенапругу. І це не допінг. Втім, як пояснили нам в антидопінговому агентстві України, препарат визнали забороненим з іншої причини. Всесвітня антидопінгова агенція збирала інформацію, наскільки часто спортсменам застосовується такий препарат, як мельдоній. І на підставі цього вони прийняли рішення, що вживання цього препарату носить характер зловживання. Мельдоній дуже популярний серед атлетів в пострадянських країнах. Є думка, що ВАДА, штаб-квартира якої в Америці, таким чином прибирає для американців конкурентів. Втім, Кручик це категорично відкидає. Більше того, каже, що спортсмени можуть дозволити використання мельдонію, якщо він довів, що справді лікував хворобу, а якщо ні, радить прийти з повинною. Якщо спортсмен одразу визнає свою провину у вчиненні порушення антидопінгового правила, то можливе скорочення санкцій в даному випадку за мілдронат з 4 років до 2 років. Гравці норвезького Русенборга засумували за футболом і вирішили розважитися. Вони забили у ворота з даху хмарочоса. Поблизу клубного стадіону звели височенну будівлю, і футболісти вирішили, чого їм дарма стояти, і перетворили хмарочос на тренувальний майданчик. Завданням було після пасу з хмарочоса з льоту влучити у ворота. Утім, це було дуже непросто. Гравці навіть використовували страховку, аби не впасти вниз. У підсумку, забили лише 44-ї спроби. На сьогодні це все. Займайтеся спортом та будьте здоровими. До зустрічі!